Є рішення щодо боєприпасів, артилерії, танків та захисту українського неба, так підсумував 10-й Рамштайн Володимир Зеленський. Президент подякував міжнародним партнерам за допомогу. Особливо зараз це важливо, коли відчувається, що російська агресія наближається до моменту, коли вона може надірватись. Немає такого терориста, який міг би нарощувати свій потенціал в протистоянні з вільним світом. Росія не виключення. Треба постійно посилювати тиск за терор, тиск у нашій обороні, у санкціях проти Росії, у знищенні шляхів обходу санкцій російською державою та її компаніями, у політичному та юридичному тиску. Чим більше тиску буде, тим швидшим буде рух до відновлення нашої територіальної цілісності і міжнародного правопорядку. Робимо все, щоб партнери це відчували. Авдіївка – місто привид. Останні тижні його нещадно нищить ворожа авіація. Попри це, там залишаються люди. Як виживають під постійними атаками місцеві, показали правоохоронці з евакуаційної групи «Білий Янгол». Цього разу вони приїхали до Авдіївки, щоб вивезти звідти дівчинку Дарину разом із родиною. Як відбувалася евакуація, дивіться далі. Тут знаходився гуманітарний штаб влітку, коли згорів, горіла школа. Це наш місцевий парк відпочинку. Бачите самі, всі будинки без окон вилетіли. А тут хоч хтось живе? Живе. Живе. Жінка вийшла води собі набрати і не встигла сховатися до безпечного місця. Як ваші справи? А ви що, тут ще продовжуєте жити? Да, ми тут живемо. Вчора тут були? Да. І як це ви пережили? Да нічого, нормально. Жінку вбила, сестру ранила, сусідку ранила. А ви як вціліли? А ми пішли просто по воду. Вчора було таке страшне, ще не було ніякого. Ужас. Ребята, я не можу. А ви де були, коли це все сталося? Показати не було. Так, покажіть. Покажіть. Тут ми живемо год. Покажіть. Ну, можна подвал? Можна. Все можна. Дивіться. Ні, а ви отут прям живете? Так. Да. У нас там все повалить. Постоянно здесь? Да. Да. А я не виїжджав ще отсюда. Год уже. Год? Поліція тут, значить... Плащ осталось, все нормально. Вы готовы? Да, готовы. Дарина. Сейчас какие оранжевые тебе броник оденут и каску. Попустим. Пошли. Да, подожди. Дальше, да? Внимание, место оставляем. Как зовут попугайчика? Лимончик. Лимончик, это твой? Да. Так он с тобой эвакуируется? Да. Дарынки. Дарынки, сколько тебе рочков? 9. Кто с тобой сегодня еще выезжает? Попугай, папа и мама. Ты так давно по городу не гуляла? Да. Сколько? Где-то 10 месяцев. Что ты для себя хочешь? Я мечтаю, что война раскроется. Хорошо, хорошо, Дарин. Дарин, и мне тоже. Давай. Опа! Утікачам та ухилянтам належне покарання. В Україні можуть зробити суворішим отримання дозволу на тимчасовий виїзд чоловіків призовного віку за кордон. Причина – скандал зі стендап-коміком Андрієм Щегелем. Він утік із України до Туреччини, скориставшись дозволом на виїзд від Мінкульту, а вже звідти заявив, що втомився від війни. На ситуацію відреагували навіть у Раді нацбезпеки і оборони. Повідомили, що обговорюватимуть це питання на засіданні ставки Верховного головнокомандувача. Тож, які умови виїзду чоловіків нині, якими можуть стати найближчим часом, з'ясовував наш Юрій Пугач. Я в Туреччині. С**бався. С**бався, криса. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців.
гинуть. Гинути на війні – це вибір хлопців. Вважає, як він сам себе називає, вільна людина, якій некомфортно через війну, український стендап-комік Андрій Щегель. Ось це його інтерв'ю журналісту Роману Скрипіну наробило неабиякого галасу у мережі. Хтось Щегеля критикував, хтось був шокований такими висловлюваннями, ну а хтось навіть погрожував йому. Та ще більше коміку дісталося після його ж реакції на це інтерв'ю. Україна – єбаний цирк з попаяними білими, у яких нема шансів на цивілізоване життя. Я готовий ніколи туди не повертатись. Та пізніше втомлений від війни український гуморист заявив, що насправді не зневажає українців. І взагалі це велике непорозуміння, яке сталося через схильність засобів масової інформації виривати слова з контексту. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні. І маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись. З відповіддю горе-коміку не забарилися у Раді нацбезпеки й оборони. Є закони, які треба поважати. Навіть якщо це зробив, сидів собі мовчки, там Туреччина чи де ти сидиш. От, а коли ти ганьбишся на всю країну і починаєш там щось там вибачатися, я не чув його вибачення, і вони прийматися не будуть. Утім, ця ситуація відкрила очі на більш глобальну проблему, ніж коміки-втікачі. А саме схеми, за допомогою яких чоловікам вдається виїжджати з України, поки інші захищають її від окупантів. І про одну з таких Андрій Щегель і сам розповів. Подаєте заявку в Мінкульт, вам Олександр Ткаченко, теж, мабуть, ваш друг і фанат, підписує дозвіл на виїзд. Друг мій Саша Ткаченко. Після скандалу надання таких дозволів Мінкультом розглядатимуть на засіданні ставки Верховного Головнокомандувача, повідомили в РНБО. У Мінкульті ж поки що вирішили змінити процес отримання дозволів на виїзд для українських артистів за кордон. А поки вирішували, де є прогалини, під загрозою зриву опинилися десятки благодійних концертів. Уже попрощалися з промозаходом перед Євробаченням і учасники гурту «Творчі». Сьогодні подальша робота всіх артистів у цьому напрямку під питанням через митців-зрадників, які виїхали та не повернулися в Україну. Під питанням наша участь у всіх промозаходах перед Євробаченням та можливість представити свою країну і творчість там найкращим чином. Та все ж ситуація вирішилася на користь артистів. Творчі таки отримали дозвіл на виїзд до столиці Кенії. І подякували за це Мінкульту. Очільник відомства вже повідомив, на які зміни щодо виїзду слід готуватися всім, хто звернеться до них по дозвіл. Всі ці люди мають подати підтвердження своїх організацій, що в цих організаціях ведеться військовий облік. По-друге, мають бути надані контракти стосовно того, для чого вони, власне, виїжджають. Також потрібно буде надати звіт про результати поїздки. А ще діятиме обмеження на перебування за кордоном до 60 діб. Та не Мінкультом єдиним. Тікати з України ухилянтам від війська вдається і завдяки системі «Шлях», яку координує Мінінфраструктури. Цю систему створювали, аби ліцензовані перевізники не втратили можливість працювати. А ще, аби волонтери могли легально возити за кордону гуманітарну допомогу та вантажі для ЗСУ. Та от назад до України повертаються не всі. За період воєнного стану, завдяки цій підсистемі, майже мільйон громадян нашим аналізом встановлено виїзд і не повернулось тисячу осіб. У Мінінфраструктури відповіли, для втікачів застосовують санкції. У разі, якщо водій, який є співробітником компанії-перевізника, не повернувся з-за кордону впродовж 60 днів, усю компанію відключать від сервісу. Ми маємо 9 таких перевізників, яких відключили вже від системи «Шлях» через порушення вимог. А от із волонтерами складніше. Бо якщо везуть допомогу не від благодійного фонду, то їм поки що навіть не потрібно звітувати про те, де вони були і що привезли. Тож у міністерстві планують посилити контроль на всіх етапах. Міністерство зараз ініціювало процес розробки змін до порядку подачі заяв, їх розгляду і пакету необхідних документів. А поки над вдосконаленням дозволів від Мінкульту та системи «Шлях» працюють, залишаються інші способи перетину кордону. Відверто, нелегальні. Одним із способів є підроблення саме довідок, які виключають можливість в тому числі призову і дозволяють виїзд за кордон. Ми майже 1200 підозр оголосили. І про ще один спосіб розповів той таки горезвісний комік Андрій Щегель. Він із гордістю поділився історією його друзів, які з'їбувались із України в Словаччину через ліс вночі 10 кілометрів. Тобто друзі Щегеля перетнули кордон поза межами пункту пропуску. Однак для таких порушників кримінальної відповідальності не передбачено. За законом їм світить лише штраф. Утім, чималий. Вони несуть адміністративну відповідальність. Зараз працює робоча група щодо криміналізації. Адміністративний штраф, він починається з
якщо я не помиляюсь, 260 тисяч і закінчується 760. А от тим, хто сприяв таким порушникам, приміром, допомагав пройти через ліси чи гори, світить уже кримінальна відповідальність – від 3 до 5 років за ґратами. Якщо організаторів було кілька, то від 5 до 7 років. А якщо вони залучили ще й службову особу, то взагалі до 9 років тюрми. Юрій Пугач, Микола Довгий та Олексій Тищенко, 5 канал.